Вітаю всіх шанувальників орхідей, я Станіслав і ви на каналі Орхідеї вдома. Мабуть, кожен із вас стикається з ситуацією, коли ви щось хочете від орхідеї, а вона категорично не хоче. Чи наращувати корні, чи листочки, чи взагалі квітнути. І ось, коли у цьому році майже 90% орхідей, дорослих орхідей заквітли, то деякі орхідеї точніше одна орхідея, яку ви зараз бачите, начебто вирішила квітнути, але вже, мабуть, більше місяця в неї є бутони і вона їх досі не розпустила. Зараз я поближче вам її покажу. Побачили ви, да, що корінці ми наростили. І ось дивіться, які чудові величезні бутони. І ці бутони у орхідеї перший з'явився десь у середині січня. І вже 1,5 місяця і вона ніяк не покаже, які ж у неї квіти. До речі, історія повторяється. Ця орхідея, як ви бачите, ось номерок, який у неї там торчить біленький, під номером 2. Із списка утворення, який вийшов на каналі рік назад, і там десь біля 10 відео, які називаються «8 орхідей без корней, що з ними делать?». І рівно рік назад вона також почала наращувати квітонос. У неї почали вже формуватися бутони, але вона їх так і не розкрила. І я вже почав нервувати, щоб не було, як і рік назад. До речі, ось Джейрайт, бачите, разом із цією орхідеєю почав також бутонізувати, і він вже повністю усі квіточки, там їх, по-моєму, чи 6, чи 7, вже дивіться, як квітне. Звичайно, я чудово розумію, коли які добрива давати орхідеям для квітування. І ця орхідея, як і всі інші, отримувала всі дози добрив, які я давав і іншим. І ось всі квітнуть, а ця малеча уже другий чи третій раз мене питається ігнорувати. До речі, ось розквіт Дарвін уже повністю. У цьому році всього тільки на один квітонос. І там ще невеличкий додаток є, одна квіточка. Дивіться, це прародитель тих малюків, які ви в мене покупаєте у телеграм-каналі, який також називається Орхідеї вдома. До речі, посилання на нього буде обов'язково під кожним відео. І зараз перейдемо назад до цієї орхідеї. Сьогодні останній день зими, і в мене знову великі сумніви щодо її квітування. Я, мабуть, зачекаю ще десь 5-6 діб, і якщо вона через 5-6 діб не розквітне, то моєму розчаруванню не буде межі. Но ви не переключайтеся, і через кілька днів я повернуся, але для вас це буде буквально мить. І ось я знову з вами. Знайшов я відео, яке було рівно рік назад. Зараз ви бачите на своєму екрані якраз цю орхідею, ось вона друга стоїть, рівно рік назад, це середина лютого. І ця орхідея перша із 8 орхідей, яка спочатку наростила коріння, потім почала ростити нові листочки, і потім дивіться, який вона наростила квітонос. І період, з якого ми починали
до того моменту, як зараз ви бачите зйомки, пройшло десь приблизно 3-3,5 місяця. Тож, я гадав, ось бачите, які бутони в неї вже були на той період. Я гадав, що з цією орхідеєю все гаразд і все в неї розвивається, і я не мог передбачити, що далі все піде не так, як хотілося і мені, і тим глядачам, які всі дивилися ті відео, як ми наращували різними способами коріння у орхідей. Тож, хто не дивився, пропоную зайти до вище сказаного плейлиста і передивитися. Я думаю, що там дуже багато цікавого. А зараз ми переносимося до червня місяця прошлого року, 24-го. І зараз я вам покажу, що сталося з цією орхідеєю за 3 місяці. Мабуть, треба зараз трошки вточнити ситуацію, у яку потрапили ці орхідеї. Справа в тому, що всі ці 8 орхідей приїхали до мене з Херсона. І всі ці орхідеї пройшли рашистську окупацію. І був час, коли там не було ні світла, ні тепла, були розбиті скло теплиці, і холодний вітер гуляв там, де знаходились ці орхідеї. Тож стан всіх 8 орхідей був дуже-дуже поганий. І продавець просила тільки купити орхідеї, аби їх спасти, бо на початку грудня 23-го року не було впевненості, що буде можливість відновити ту теплицю. Тож, саме орхідея під номером 2, сама перша мене порадувала своїми результатами, наростила коріння, потім листочки, потім квітонос і потім бутони. Але, як ви бачите, через 3 місяці ці бутони один по одному ось так завяли. Зараз ви бачите їх тільки 3, але їх було 5, і вони один за одним швидко чомусь засохли. Ну і, звісно, потім відпали. Тож, після того, як я переглянув, у якому стані знаходиться орхідея на той час, я прийняв рішення, що її треба пересадити, і пересадив я її у звичайний ґрунт, у соснову кору. Там десь були корінці і в посадці, але мох вже був темно-зеленого кольору, і я вже вважав, що він дуже засолений, тож пройшло півроку з моменту, навіть трохи більше, ніж півроку з моменту, як ми її посадили туди, і я її тоді пересадив. І ось сьогодні, 7 березня 25-го року, і нарешті пройшло рік і 4 місяці, коли я нарешті побачив, яка ж то тут буде квітка. Звичайно, назви я не знаю, вона досі повністю не відкрилась, і бачите, такі в неї загнуті пелюстки і не розкриваються, але по кольору вона мені дуже нагадує орхідею Caribbean Dreams. Ну, якщо хтось із вас може знає справжню назву цієї орхідеї, то, будь ласка, поділіться у коментарях. Буду вам дуже вдячний. Але ж все одно ви бачите, що ця орхідея повністю пелюстки не розкриває, чомусь вони так загнуті і залишаються. І чому так з нею сталося цього разу, у мене пояснень поки нема. Може хтось мені підкаже. Якби у цієї орхідеї були другі умови, ніж у інших, то питань би не було.
Але ж все одно всі інші орхідеї ж заквітли, і квітіння в них чудове, і ця орхідея стоїть поміж усіх інших орхідей. І чому саме з нею виходить ось така ситуація, у мене, як я вже сказав, пояснень, на жаль, немає. І хоч ця орхідея, бачите, почала розпускати квіточку, але впевненості, що вона її розпустить, в мене все одно немає. Якось вона це настільки повільно робить, що я вже дуже переживаю, щоб вони не почали бутони знов засихати, як прошлого року. Тож, якщо в когось були такі ситуації з орхідеями, будь ласка, поділіться своїм досвідом, і якщо знаєте причину, чому саме так виходило, будь ласка, напишіть знов такі ж у коментарях. Ну, а я у канун 8 березня все ж таки, мабуть, відео викладати ще поки не буду. І вже після 8 березня подивлюся на другий, третій бутон, як почнуть вони розквітати чи не почнуть. І тоді вже викладу відео на каналі. Ну, а я вчора закінчив готувати наступну партію поживного середовища для наступних посівів орхідей. І як бачите, все в мене вийшло добре. Стерильність у цих банках не порушена. І я сподіваюся, що те насіння, яке я зберігаю у холодильнику, воно дасть свої позитивні результати. Але ви не переключайтеся, бо далі буде для вас одразу. І от сьогодні 13 березня і знову картина, як і минулого року, повторилася. На жаль, але вона знов засушила, ось бачите, бутони. Я вже ламав голову, є декілька варіантів у мене, чому ж все ж таки це сталося. Дуже сподіваюся, що ви у коментарях поділитеся своїми думками і, звичайно, поділитеся, якщо хтось знає, як же ж називається ця орхідея. Ось. Отак от. Збільшу. Бачите, які в неї такі червоні кольори. Сумно, але не буду я, звісно, довго сумувати. Треба зробити висновки над помилками і з новими силами. І дуже надіюсь, що наступного року вже такої ситуації не буде. Ну, а що стосовно орхідеї, бачите, да, навіть та квіточка, яка ось розквітла, повністю пелюстки так і не розкрилися. Що ж це за сорт? Ну, сподіваюся, що ви мені допоможете. Не буду вже далі я тягнути резину і, мабуть, сьогодні-завтра вже викладу відео на каналі. На жаль, не завжди все виходить, бувають і такі прикрі моменти, але ж життя йде, і наступного разу я вважаю, що буде все дуже добре. Ну, а на сьогодні я хочу всім побажати гарного квітіння ваших орхідей. Сподіваюсь, що воно буде таким же ж рясним, як і в мене у цьому році. Звісно, діліться посиланням на відео зі своїми друзями і заходьте на канал Орхідеї вдома знову і знову. Ну а на сьогодні всім
Всім на все добре. Бувайте!